Привіт, футболмани! Фінальні матчі чемпіонату Вінниці серед державних установ, літній чемпіонат з футзалу та анонси майбутніх змагань. Саме таким сьогодні буде 452-й випуск футбольного тижня, і ми починаємо! Почнемо з чемпіонату міста серед державних установ і коротко оглянемо рахунки однієї четвертої фіналу. Тут Поділля 30-08 обійшло Авіатор 3-0, Ягуар розгромив міську раду 5-0, СБУ вигризло перемогу міського суду 3-1, а головне управління Нацполу мінімально обіграло 7-й апеляційний адмінокруг 2-1. Щодо півфіналів, то вони відбулися в четвер, 15 липня, і одразу після них мав відбутися і фінальний матч, тому команди само собою грали ще й з оглядкою на цей фактор. На правій частині центрального міського стадіону розпочали свою зустріч Поділля 30-08 та Ягуар. Нагадаємо, що ягуарівці є чемпіонами України з футболу серед військовослужбовців, тому вони виходили на цей матч в жовтій майці лідера. І свій статус вони почали втілювати з перших хвилин, граючи першим номером, проводячи комбінаційні набіги на ворота своїх візаві. Щодо голів, то вже на перших хвилинах Ягуар провів реалізацію силами Святецького Вадима. На 10-й та 13-й ігрових хвилинах вже відзначився у воротах Бабака Калісєцький та Рябчук. На перерву команди пішли при рахунку 0-3. В другому таймі, знову ж таки, з оглядом на фінал, Ягуар зменшив оберти і почав грати по рахунку. Подоляни ж спробували на цьому тлі проводити більшу часу в атаці, але, на жаль, забити гол їм так і не вдалося. Бо навіть на останніх секундах Приліпський Микола зміг збільшити відставання до 4-0. І Ягуар стає першим фіналістом. На іншій же половині поля зіграла Служба безпеки України з головним управлінням Національної поліції. Перший тайм був відверто рівним по тактико-стратегічним малюнкам. Я б сказав навіть, що більше в атаці проводили поліцейські, а СБУшники ж працювали на контрвипадах. Безгольовим поєдинок був практично всі 20 хвилин першої половини. Лише на останній її миттєвостях Руслан Омельченко, скориставшись контратакою, зміг відкрити лік голів та забити такий потрібний м'яч у роздягальню. В другій частині поєдинку картина зустрічі дещо змінилася, СБУ вже більше вільно поводила себе на полі та, можна сказати, перехопило ініціативу потужного суперника. Не дивлячись на це, в обох колективів було досить багато нереалізованих моментів, але знову чемпіонські хвилини були за Службою безпеки. Прямо під завісу на 38-й та 39-й хвилині свій дубль забив слівінський Артур, який, по суті, поклав жирну крапку в питанні, хто буде ще одним фіналістом. Ну що ж, і переходимо до найбільш цікавого, агресивного, запального та ексцентричного матчу, до фіналу між Ягуаром та Службою безпеки України. Все розпочиналося дуже динамічно, як і в попередньому матчі. Мельченко першим розписався у воротах суперника, але вже на 5-й хвилині. Це дещо знітило військових, вони приходили до тями досить тривалий час та не могли зачепитися за м'ячі на довгий термін. Та все ж у роздягальню зі стандарту рахунок було зрівняно, забив Світецький. За нічийною результату команди пішли відпочивати. В другому таймі боротьба продовжилася і на 26-й хвилині було призначено ще один штрафний удар практично з такої ж точки, як перший. Після подачі перепалку замкнув удар головою та, на мій особистий погляд, підіграв собі також рукою. Але цього моменту, на жаль, зі своєї точки розташування не помітив арбітр та вказав на центр поля. Наступний третій гол ягуарівці забили вже через 3 хвилини, зробив це все той же Палко. За рахунку 3-1 СБУ мало ще кілька хороших моментів біля воріт опонентів, але ними не скористалися. Натомість на останніх секундах крапку в матчі поставив Святецький Вадим. 4-1 і чемпіон зберігає команда Ягуар. Дуже задоволені, що ми підтвердили свій статус чемпіонів. Минулому році ми також завоювали цей кубок. Команда суперника в фіналі була, ну, з СБУ доволі така міцна. Ну, бачите, трошки були якісь нюанси, можливо, трошки суддя якось лояльно до цього матчу віднісся через те, що це все відбулося на полі. Там гравці обідали, зійшли з поля, але нічого, матч продовжили, доказали, що футбол єднає. Привітали один одного всі після гри, як і ми себе, ну, своїх товаришів, так і команду суперника.
Ми дуже задоволені, що нас запросили на такий чемпіонат, турнір, можна сказати, що ми прийняли участь в ньому. Ви самі бачите, на якому ми полі граємо. Дуже-дуже класне поле. Трошки, як то кажуть, побачили сьогодні, приїхали скільки людей, повболівали, підтримали улюблені свої команди. Там, як то кажуть, культурна програма пройшла у місті Вінниці, так? І це невеличке таке свято футбольне відбулося. Одразу після фіналу відбулася церемонія нагородження, на якій були присутні представники Федерації футболу міста Вінниці та їх керівник Дмитро Руденко. Також завітав на нагородження заступник голови Комітету фізичної культури та спорту ВМР Семчук Роман Романович. Доброго дня, шановні спортсмени, шановні вболівальники, судді, глядачі. Комітет фізичної культури та спорту Вінницької міської ради вітає усіх вас з успішним завершенням турніру. Прийміть на найщиріше вітання від міського голови Сергія Мурунова, а також голови комітету Сергія Каєвського. Хочу побажати вам подальших спортивних і життєвих успіхів, спортивного життєвого натхнення, ну і, звичайно, гарно вдало літа, щоб ваші відпустки прийшли вдало, гарно і корисно. Дякую. Само собою, під час церемонії було вручено медалі та кубки за треті місця футбольним колективам Поділля 3008 та ГУНП. Срібними медалями та кубком нагородили Службу безпеки України, ну і чемпіонськими комплектами нагород удостоїли Ягуар. Даний турнір, він проводиться щороку, він став традиційним. Я хотів би подякувати в першу чергу керівникам організації, які відгукнулися на нашу пропозицію і організували команди, які взяли участь у змаганнях. Я також дякую керівникам, вболівальникам, які не цуралися, які витрачали свій вільний час після роботи, приходили і підтримували свої команди. Ну що ж, і зараз поспілкуємося про матчі літнього чемпіонату міста з футзалу. В суботу в рамках третього туру ФК Вінниця сенсаційно з мінімальним рахунком обіграла Юрія Фарм 5-4. Вінниця молодіжна декласувала своїх друзів з Прайду 8-2. Яско обійшло Технопліс 5-2, а Арена змогла побороти Турбів 4-2. В неділю ж почали з матчу Прайду та Технопліс. Поєдинок був на диво цікавим та рівним. Обидві команди йшли ні зря, ні здрю та віддавали максимум сил на паркеті нокауту. Першими відкрили рахунок прайдівці. На 8-й хвилині відзначився Максим Драчук. Під завісу першого тайму технарі змогли відігратися завдяки удару Голуба Володимира. І за рівних цифр на табло в другому таймі Ярослав Слободянюк на 26-й хвилині все ж виводить вперед свою команду і Прайд вдало утримує рахунок до кінця 2-1. І саме левова зграя отримує перші очки у цьому розіграші. Гра була сильна, суперник дійсно був сильний, дуже багато контролювали гру, не давали нам грати, але все ж таки в нас було небагато моментів, які ми використали, забивши навіть 3 гола з рахунком 2-1. Наступними виступили Яско та Арена. Від цієї зустрічі глядачі очікували красивого футбольного шоу, адже обидві команди є давно знаними у вінницькому футзалі та мають хороші склади гравців. Ігра дійсно виявилася цікавою, вже на стартових хвилинах скоромний виводить своїх підопічних вперед і мінімальне відставання утримується аж до перерви. А після неї Курдебасі все ж вдається зрівняти рахунок, але Максименко та Онищук нівелюють старання своїх візаві та доводять результат до рахунку 4-1. Слідуюча битва повинна була стати матчем туру, адже в ньому зустрічалися два колективи, яких сватали в лідери наряду з Яско, а саме Вінниця Молодіжна та ФК Вінниця. Але, на жаль, чимось надзвичайно гостросюжетним поєдинок не запам'ятався. Команди більше проводили його з тверезими розрахунками. Краще дивлячись на результат, це все ж виходило у підопічних Краковецького. Вже у першій половині вони вели 2-0, а в другому таймі довершили почати, забивши третю реалізацію до воріт містян. Таким чином результат 3-0 дозволяє молодіжці очолити турнірну таблицю після четвертого туру. А останніми між собою у четвертому турі зіграли Турбів та Юрія Фарм. Це, мабуть, був найбільш рівний та сюжетно привабливий матч. В першому таймі було 20 хвилин без гольових гойдалок, а вже після перерви Балта все ж розкуркував ворота Олександра Костакі. Та ненадовго, через хвилину Поліщук компенсував відставання. Далі знову 11 хвилин боротьби і фармацевти переходять в фінальний спурт, під час якого реалізують ще 3 вдалих удари і пропускають лише один у відповідь. 4-2, Юрія Фарм
підбирається впритул до лідерів.